нашої команди? Гра, напевно, не дуже якісний футбол. Ми сьогодні продемонстрували. В першу чергу продемонстрували бажання перемогти і бійцівські якості. Дуже поле в поганому стані зараз. Тому і якби пас низом був в деяких ситуаціях недоречним. Звісно, було багато і верхової боротьби. Ми її не програли, виграли багато підборів, створювали моменти. Ну і наконець-то нас прорвало, ми почали забивати, реалізували моменти. У нас в кожній грі багато моментів, але ми їх не могли реалізувати сьогодні. Слава Богу, їх реалізували і, звичайно, дуже задоволені перемогою, очками.